Ми зараз перебуваємо на студії кіно «Дністер» у Тернополі. На цьому місці учасники проходять кастинг на роль у фільмі «Мій янгол». Добрий день. Доброго дня. Сумочку вижу. Наталія Бек – не професійна актриса. Для неї це перший кастинг у кіно. На проби її запросила подруга, яка теж зареєструвалася на кастинг. Наталія – хореограф і мати двох дітей. Надіюся, що все буде добре. То я на це кидаю всі свої сили. Так само вчу своїх дітей. Якщо ти за щось берешся, ти маєш це довести до кінця. Добре, дякую. Звичайно, хотілося б зіграти головну роль. Ну, я думаю, якщо б навіть до цього не прагнути, навіть не варто приходити на кастинг. Звичайно, розумію, що це... Для цього потрібно щось робити, це просто так не дається. І потрібно вчитися, і, ну, як мінімум, бути не професіоналом, але хоча б для цього щось робити, щоб вчитися, ну, скажімо так, щоб зіграти головну роль. Ну, але навіть якби роль масовці була, то й то добре. Вікторія – музикант, мріє бути оперною співачкою. У кіно ніколи не знімалася. Я дізналась про це кастинг 2 дні тому, чисто випадково зайшла до подружки, вона працює в Галицькому коледжі, і її колега, яка в театрі, наскільки я знаю, грає акторка, вона просто сказала, ну, ми про щось говорили, чисто так, тобто я цих людей перший раз в житті бачила, і вона сказала, що хочеш знятись фільм, я кажу, так, хотілося б, звичайно. Кажу, ну, от прийди на проби, в п'ятницю будуть проби, приходь. І я подумала, чому би ні, ну, тобто, це цікаво в будь-якому випадку. Для зйомок у фільмі шукають людей віком від 20 до 45 років, розповіла заступник директора фірми «Кіно Дністер», яка займається створенням фільму, Наталія Музичук. За її словами, тим, хто прийшов в кастинг, можуть запропонувати ролі і в інших проектах. Особливо нас зацікавило втілити в реальність один із наших перших і самих улюблених проєктів «Мій янгол». Він був започаткований вже досить давніше, був написаний сценарій, він буде вже в нас в друкованому варіанті, але це є комікс. Але оскільки в нас є вже апаратура, в нас є колектив і в нас є професіонали, ми хочемо це втілити, цей проект реально як фільм. Це є подія 45-го року, патріотичний фільм. Він є художній, має бути. У нас тут має бути кохання. Звісно, значно потрібні головні герої – хлопець, дівчина, НКВД-сти, які, як, звісно, на ті періоди були жорстокі, їдкі, як собаки, як на той час казали, от таких нам потрібно епізодів, НКВД-стів і убійців. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини.